Друзі, сьогодні хочу показати безперечного лідера сезону 2024 тюльпан Манго Шарм. Перше відео про тюльпани я записала 15 квітня, а сьогодні 30 квітня. І от 15 квітня він уже почав розпускатися. Ось цей рожевий тюльпан. Тільки він тоді був абрикосово-кораловий. Навіть можна сказати, щось жовтого в нього було присутнє. Це такий тюльпанчик-хамелеон. А зараз він ніжно-рожевий з такими сріблясто-білими кінчиками. Тобто 15 днів він квітне. І була спочатку спека, потім дощ, потім заморозок, потім знов спека, витримав глиняний дощ із Сахари. І дивіться, на ньому немає ні одного сліда. Тобто, коли дощ, він дуже щільно закривається. І, ну, і за свого кольору просто на ньому не видно ніяких плям. Тому що ось тюльпан Вінсент Ван Гог, темний тюльпан, можливо, камера не передає, але на ньому видно оці глиняні плями. Так от Вінсент Ван Гог зацвів, мабуть, на неділю або ще й пізніше. І зараз вони все одно складають композицію. Світлі Манго Шарм і темні Вінсент Ван Гог. Ну, правда, ще там в мене лілейні залишки якогось сорта, я вже його і не пам'ятаю. І я навіть ставлю відео, де він тільки-тільки починав повністю композицію. Сьогодні я вже зрізала всі до єдиного тюльпани і залишилась тільки Манго Шарм і Вінсент Ван Гог. І ще буде деякий час квітнути, але вже на підході ось аліум. Ось така поляна аліума буде. Також ще буде те видовище. І ось так він при вхідній зоні з моїми повзучими килимками. Ось так виглядає тюльпан Манго Шарм. Всім раджу, і ніхто не пожаліє про цей тюльпан.